22 липня стартує тренінговий курс «Дитинство має колір» з розвитку емоційного інтелекту для дітей від 8 до 12 років. Емоційний інтелект – це розуміння власних емоцій, можливість керувати їми та грамотно взаємодіяти з іншими оточуючими дітьми і дорослими. На наших заняттях ми будемо підіймати такі теми – емоції в нашому житті, страх, гнів, тривожність, як подолати ці стани, я, ти, взаємодія з іншими, самоцінність, хто я, що я. Для запису у групу прошу зателефонувати або написати вайбер для того, щоб додати в групу, за номером телефона 050-564-7605. Заняття будуть проходити кожну п'ятницю о 13-й годині на першому поверсі готеля «Сміла». Чекаємо вас і ваших дітей.